Підбуваємо інформаційні підсумки доби. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Сесійні рішення, проекти та обговорення. Зупинити хворобу, допоможіть врятувати. Дарує усмішку. Акція від стоматолога. Минулої доби збройні формування Російської Федерації та її найманці 13 разів порушили режим припинення вогню на сході України. Один український військовослужбовець загинув. Про це повідомляє прес-центру ООС. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід» противник здійснив 9 обстрілів. В Ужгороді вкотре мінували адмінбудівлі. Управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Закарпатській області надвечір середи отримало повідомлення на електронну пошту про замінування в Ужгороді усіх медичних закладів, дитячих садків та торгових центрів. У вказаних закладах працювали відповідні служби. Вибухівку, на щастя, не знайшли. До уваги власників євробля. Канікули завершуються. 22 серпня спливає термін розмитнення ввезених автівок на іноземній реєстрації, тож на автомобілістів чекають штрафи. Які саме санкції і за що? Детальніше у сюжеті. Санкції по євробляхах повинні були набути чинності з 24 травня 2019 року. Однак їх відтермінували на 90 днів. За цей час власники автівок на іноземній реєстрації не поспішали розмитнювати своїх залізних коней. Так, статистика Закарпаття після закінчення пільгового періоду з 23 лютого до цього дня – всього 411 євроблях. Немає реформи розмитнення. Да? Тобто, якщо наші сусіди розмитнюють за копійки, то ми, бідна країна, розмитнюємо так, як мільйонери. Відсутня нормативно-правова база, яка би дозволяла людям розмитнювати машини, а не обдирати. Ми хочемо заплатити, але щоб це відповідало розумним нормам. Я вже не говорю про моральні якісь норми, розумієте? Тому вартість розмитнення в 10%, мені здається, що це є приємно. Я просто хочу це бачити. Щоб у мене, якого є 5 дітей, мене застрахували. Ми дуже людям дати би трохи... Могли з цими машинами рішити щось. Ви могли їздити чи розтаможувати. Чи... Я думаю, пора би вже людям щось дати. Або дали би можливість, щоб люди могли на Україні купувати машини. Там дешевше, як тут. Я думаю, що це правильно. Тому що із цими євробляхами дуже багато таких машин загнали до нас у державу, які не відповідають вимогам стандарту, тобто екології і тому подібне. І технічний стан їхній, на жаль, такий, що їде по дорозі, машина на ходу розвалюється. Я за те, щоб було розмитнення менше, але якісь рамки мають бути, які машини можна завозити до нас в державу. За тиждень з 22 серпня вступають в дію нові норми Митного кодексу щодо посилення адміністративної відповідальності за порушення вимог законодавства під час переміщення транспортних засобів з іноземною реєстрацією в митних режимах тимчасового ввезення та транзиту. Посилено санкції, штрафи за порушення термінів вивезення реекспорту транспортних засобів після режиму тимчасового ввезення, точно так же за перевищення строку доставки транспортних засобів у митницю призначення тих, що були ввезені в режимі транзиту. Добавлено і нову відповідальність – це санкція за передачу права користування, володіння транспортним засобом іншій особі, ніж та, яка ввезла його на територію України. Нацполіція вже має доступ до бази даних митниці. Починаючи з опівночі, 22 серпня матимуть всі повноваження зупиняти євробляхи. А притягатимуть до відповідальності порушників законодавства вже через 21 день. Після нами налагоджено обмін інформацією з ними та передачу працівниками Нацполіції даних про порушників таких, про таких осіб та транспортні засоби у митні органи, відповідно, і вже митним органом буде прийматися рішення про складання чи не складання протоколів про порушення митних правил. Тобто те, що не стосується, не входить в повноваження Національної поліції, але вони зобов'язані повідомляти нам, щоб ми могли фіксувати порушення митних правил. Варто додати, автівки з іноземної реєстрації, які будуть возитися на територію України на термін понад 30 днів, мають бути поставлені на облік, зареєстровані в органах МРЕО протягом 10 днів з дня ввезення. Також є зміни стосовно пересічників, які вважають, що вже оплатили штраф і більше до них претензій не буде. На жаль, із вступом в силу даного закону є у нас ще частина 4, частина 5, частина 6 таких же статей, де вже є інші терміни. І, відповідно, людина буде зобов'язана понести відповідальність ще й за порушення
інших термінів доставки таких транспортних засобів. Тобто буде притягнуто до відповідальності ще раз. Правоохоронці та митники радять власникам євроблях, поки є ще час і можливість вивезти транспортні засоби за межі митної території України або задекларувати їх у митний режим «Імпорт» до 22 серпня 2019 року. Через фінансові зловживання на ужгородського голову Богдана Андрієва написали заяви до НАБУ, поліції та Держаудитслужби. Ужгородський підприємець, керівник товариства «Ужменеджер» Микола Пастухов надіслав заяви до Національного антикорупційного бюро України, Національної поліції України та в Західний офіс Держаудитслужби, в яких проілюстрував та обґрунтував масштабні фінансові зловживання міської влади Ужгорода. Вказані документи є в розпорядженні редакції «Закарпаття онлайн». Основою звернень стали порушення, допущені, як вказується чиновниками обласного центру Закарпаття в рамках оголошених міськрадою у січні у системі електронних закупівель «Прозоро» тендерів по закупівлі послуг з озеленення територій та утримання зелених насаджень, прибирання та підмітання вулиць. 10 питань порядку денного винесли на розгляд на засідання 17-ї сесії Мукачівської районної ради 7-го скликання. Зокрема, обговорювали і внесення змін до районного бюджету на 2019 рік. Які ще питання піднімали, розкажуть мої колеги. Засідання 17-ї сесії Мукачівської районної ради розпочали з привітань ювілярів. Після цього одразу перейшли до порядку денного. До сьогоднішньої сесії вже провели спільне засідання всіх комісій, на яких детально обговорили всі пункти та внесли корективи. І на сьогоднішній сесії прийняли за основу 10 питань і голосували у цілому. Відбулося засідання у нас президії, комісії бюджетної, потім відбулося засідання всіх загальних комісій, на яких депутати дійшли до доброї, нормальної думки, розподілили ці всі кошти, прийняли всі питання, які нам були виставлені на сьогоднішнє засідання сесії. І тому буквально на сесії воно десь так лише піднімали руки, голосували за ті рішення, не виникало якихось спірних таких питань. Проте на самому засіданні сесії сільські та селищні голови зверталися із проханням та пропозиціями щодо виділення додаткових коштів на потреби певних населених пунктів. У зв'язку з тим, що бюджетний план був перевиконаний, вільних залишків на вирішення додаткових питань було біля 3 мільйонів гривень. На комісії по охороні здоров'я ми розглядали, там є залишки медичної субвенції в кількості 181 тисяча. Я пропоную ці гроші використати на капітальний ремонт дату амбулаторії даний брак сімейної медицини село Воронда, тому що там дах практично паде. Відділ культури подав прохання для завершення електропостачання в Бойченський клуб. Одночасно ми там через цей клуб електропостачання стосується і важкого навчального закладу. Додатково ми там виділили порядка 150 тисяч на інсулін, це внесені буквально сьогодні в цьому залі, 100 тисяч на нефрологічні хворі у нас є, які отримують гемодіаліз, їх забезпечити необхідно. Також на програму «Турбота» 500 тисяч, ну і такі десь питання на садочки, на водопостачання, на школи, будівництво десь, у нас іде спортзалів, це Страбічово, Чомунин, Станово спортзали, це 3 спортзали, де треба, і ці тепер можна проводити роботи. У Мукачівському районі є проблема з внутрішніми санвузлами у школах та садочках, проте і це питання обіцяють вирішити вже до кінця поточного року. У нас проводиться ще питання по внутрішнім туалетам, але це лише пішов початок. Я думаю, що до кінця року ми змушені будемо і управління освіти це виконати, тому що інакше гроші втікнуть знову у державний бюджет. Економіка України зросла найбільше за останні 2,5 роки. У другому кварталі 2019 року темп зростання валового внутрішнього продукту України склав 4,6% проти аналогічного періоду попереднього року. Це найбільший показник економічного зростання за останні 2,5 роки. Про це повідомляє прес-служба уряду, посилаючись на дані Державної служби статистики України. За даними Держстату, у другому кварталі 2019 року ВВП України зріс на 1,6%, порівнюючи з попереднім кварталом, що так само є піковим показником зростання. На ремонт дороги Великий Бичків-Водиця потрібні кошти. Василь Петьовка звернувся до губернатора. На відновлення обласної дороги Великий Бичків-Водиця, що на Рахівщині, виділено 3 мільйони гривень, про що раніше повідомили ВОДА. Цих грошей вистачить на ремонт 370 метрів шляху. Народний депутат Василь Петьовка звернувся до голови ОДА Ігоря Бондаренка із запитом, у якому йдеться про необхідність терміново виділити кошти на ремонт цієї дороги. Обласна дорога Великий Бичків-Водиця протяжністю 11 кілометрів у катастрофічному стані.
Місцеві жителі і ті, кому доводиться нею рухатися, зазначають, цей відрізок шляху і дорогу називати складно. Руйнація дорожнього полотна досягла критичної межі. У 2018 році тут вдалося відремонтувати тільки трохи більше кілометра дороги. Нещодавно капітальний ремонт поновили, однак на ремонт з бюджету виділили всього 3 мільйони гривень. Про що інформувала прес-служба облдержадміністрації. Чергова ДТП. Цього разу сталося на Воловеччині. Під час зіткнення «Шкоди» і вантажівки троє людей опинилися у лікарні. Як з'ясували правоохоронці, у селі Біласовиці легковий автомобіль «Шкода» зіткнувся з вантажівкою «Рено Магнум». Внаслідок зіткнення «Шкоду» відкинула на відбійник. В результаті ДТП постраждало троє людей – водій легковика 68-го року народження та дві пасажирки. Усі постраждалі доправлені до Воловецької райлікарні. Причини автопригоди та правова кваліфікація події встановлюються. Кабінет міністрів ухвалив рішення про ліквідацію Державної екологічної інспекції України, замість якої буде створена Державна природоохоронна служба. Про це повідомляє прес-служба Міністерства екології та природних ресурсів. Відповідне рішення було ухвалене на засіданні уряду. Міністр також зазначив, що у 2017 році уряд схвалив розроблену Мінекології концепцію реформування системи державного нагляду у сфері охорони навколишнього природного середовища. У 2018 році було розроблено і передано до парламенту законопроект про Державну природоохоронну службу, однак він досі не розглядався. Кількість отруєних після весілля на Бергівщині зросла до 35, серед них 9 дітей. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Постраждалі 10 серпня вживали їжу на весіллі в ресторані у селі Свобода Бергівського району. Всього там перебувало 190 осіб. Проводиться комплекс протиепідемічних заходів. Завдяки повідомленню містян неподалік Ужгорода затримали двох ліванців, що планували нелегально перетнути кордон. Військовослужбовці Чопського загону затримали групу іноземців, які мали на меті потрапити до Словаччини в обхід пунктів пропуску. Правопорушників затримали за декілька сот метрів до держрубежу. Обидва чоловіки мали при собі закордонні паспорти громадян Лівану. Вони визнали, що мали намір дістатися країн Європи поза пунктами пропуску, оскільки не мали усіх необхідних документів. 17-річний ужгородець Сергій Попадич за півтора роки пережив уже три операції з видалення пухлин, але подолати хворобу поки не може. Хлопець рано осиротів, його опікуном стала рідна тітка, а власними силами тривале лікування їй не оплатити. Тому звертається по допомогу до всіх небайдужих. Кілька років у житті Сергія суцільні біди. За 8 місяців він втратив обох батьків, бабусю і дідуся, а ще через півроку в нього виявили першу пухлину. Почали ноги боліти. Я почав звертатися до врачів, шукати причину і пішов на МРТ. Мені врач сказав, що в мене пухлина, і з-за цього в мене такі болі. Я не міг тоді встати з ліжка без обезболюючого. В обласній лікарні Сергію зробили першу операцію. Видалену пухлину відправили на аналіз, і вона виявилася незлоякісною. Однак за півроку ноги і спина у хлопця знову почали боліти. МРТ показала, що утворилася нова пухлина. Її також видалили. Відправили ми цю пухлину на аналіз, тобто на гістологію, і де вже було виявлено, що вона є на 27% злоякісна. Тому було прийнято рішення, і що нам потрібна променева терапія. Нам порадили місто Кропивницький, куди ми і поїхали, також зібравши кошти за допомогою людей небайдужих, бо без них я не знаю, як би ми з того вийшли. Лікування у Кропивницькому тривало півтора місяця і коштувало приблизно 140 тисяч гривень. Однак виявилося недостатньо ефективним. Променева терапія нам не допомогла. Вони тільки призупинили ріст пухлини, але не знищили її так, як планувалося. І тому зараз нам потрібна ще операція, після якої також буде відправлятися пухлина на аналіз, на біохімічний аналіз, на гістологію, на визначення. І буде нам потрібно, скоріш за все, або променеву терапію, або хіміотерапію, або і те, і інше. Єдиний опікун Сергія, його тітка Лідія, не зможе самостійно оплатити новий курс лікування. Тому звертається по допомогу до небайдужих. Переказати кошти можна на рахунки, які ви бачите на екрані. Все більше обертів набирає зелений туризм. Відпочинок від міста в сільській чи лісовій місцевості. Декілька садиб для такого відпочинку знаходяться на території Воловецького району. Мої колеги розкажуть більше.
Група місцевих підприємців власними силами розвиває зелений туризм як вид заробітку. Господар садиби для відпочинку Олександр розповідає, що від людей відбою нема. Я приймаю таких туристів, які дуже дружні до природи, які не шумлять, які не створюють незручності іншим мешканцям села, які приходять сюди якраз побути наодинці з природою. Це такий, знаєте, вид туристів, які якраз шукають спокою. В такому виді туризму багато своїх особливих переваг. Оздоровчі прогулянки лісом, спокій та усамітненість. Наявні і більш відомі способи відпочинку – сауни, чани для купання, басейни і багато чого іншого. Все залежить від можливостей хазяїна садиби і бажання самих туристів. Для туристів тут є безліч атракцій. Дуже багато туристів шукають усамітнення. Навпаки, вони хочуть покинути урбаністичне суспільство, де, можна сказати, як у мурашнику живуть, розумієте? Тут дуже багато людей хочуть просто заземлитися, хочуть просто босоніж походити по траві. Ну це, розумієте, це вже стало рідкістю. Туристи таким відпочинком також задоволені. Є можливість побути в колі сім'ї і провести час з користю для себе. Ми самі зі Львова, з майже самого міста, з Рудно, тобто, ну, передмістя, хотіли вибратись, скажімо так, трошки в диковинку, побути якби на самоті з природою. І нам то вдається. Не хочемо багато якогось там народу. Ну так, побути з природою. Вважаємо це класно. На жаль, якоїсь значної популяризації зеленого туризму досягти не вдається. Нема підтримки від влади. Та незважаючи на це, місцеві підприємці впевнені, що розвивати такий бізнес необхідно. Я особисто глибоко впевнений, переконую інших людей, що зелений туризм поряд із сільським фермерством – це панацея від того, щоб ми не покидали нашу батьківщину у пошуках заробітку, тому щоб наші діти, вивчаючи іноземні мови, могли приймати іноземних туристів тут, забезпечуючи їх в тому числі якраз екологічно чистими продуктами. Поки що такий вид відпочинку не може задовільнити всіх потреб туристів. Попит великий, а пропозицій не вистачає. Та якщо держава почне розвивати і підтримувати місцевих підприємців, то зелений туризм перетвориться в природню скарбницю нашого краю. Через нові стандарти побутова та офісна техніка в Україні подорожчають на 12%. В Україні заборонять продавати товари з низьким класом енергоефективності. 14 серпня 2019 року Кабмін затвердив ряд відповідних технічних регламентів про вимоги до так званого екодизайну для окремих видів побутової та офісної техніки. Документ запрацює через 6 місяців після його офіційної публікації. Подарую усмішку. На Ужгородщині приватний лікар-стоматолог для пенсіонерів влаштував акцію. Він абсолютно безкоштовно вирішив робити протезування людям, які повністю втратили зуби. За словами лікаря, черга розписана вже до кінця 2020 року. Скільки пацієнтів вже отримали нову усмішку, дивіться у наступному сюжеті. Пані Юлія останнім часом посміхатися почала набагато частіше. Жінка каже, відколи зробила протезування, її життя змінилось. Відтепер може собі дозволити їсти будь-що. Ну а про те, наскільки зросла самооцінка, годі й казати. А я би розумієте, як мені хочеться, хоча вже стара, 76 років, ну хочеться, щоб і їсти можна, і улибатися, і красиво, щоб було, і дешево, щоб було. Ну дешево, само собою, безплатно. Ні копійки я не платила, нічого. Ну, улибатися, думаю, вже гарно, ні? Ну, їсти – теж саме, бо хоч возраст є, їстися хоче так, як і всі, усього. Не лише тут у кашу з молоком, ні? Хочеться і горох, і помідор, і орішка, і тосе. Протезування пенсіонерці тут зробили абсолютно безкоштовно. Щойно жінка дізналась про таку акцію, відразу вирішила записатись. Зараз до стоматолога вже прийшла на корекцію. Жувати комфортно, не спадають? Ні, не спадають. Так, все добре. Акцію для пенсіонерів вирішив організувати лікар-стоматолог Олег Орос. Розповідає, спершу працював в обласному центрі, а згодом в Ужгородському селі відкрив приватний кабінет. У 2012 році я почав працювати тут, саме в селі Великих Лазах. До того працював в Ужгороді. Довго сумнівався, чи потрібно з Ужгорода їхати в село, все-таки це село. Але наскільки тут люди щасливі і раді бачити стоматолога, тим більше в радіусі навколо села Великі Лази є 12 сіл, які не мають стоматолога. Каже, головна ідея акції, яку придумав минулого року, допомогти пенсіонерам, які повністю втратили зуби, жити повноцінно. А головне, за жоден протез не бере від людей ані копійки. Державні клініки, на жаль, не справляються обслуговувати усіх бажаючих. У 18-му році ми разом з колегами, з медсестрами сиділи, от щоб таке добре зробити.
як би от подарувати цим людям усмішку, щоб вони повірили в себе, щоб почали жити новим життям, десь щоб повірили, що в нашій державі не все втрачено і щось, ну, щось є безкоштовне. І вирішили зробити таку акцію «Подаруй усмішку». Вона стартувала 1 вересня, і буквально за 2-3 тижні черга записалася до кінця 2020 року. Умовою для безкоштовного протезування – це є повна втрата зубів, тобто повна адентія. Беззубі щелепи – такі люди нам підходять. І пенсійний вік. Відколи стартувала акція, подарував нову усмішку приватний стоматолог вже 16 пацієнтам. В мене телефон практично не виключався. Люди дзвонили, в чергу записувалися. Це був хуст, це було міжгір'я, було Перечинщина, Оноківці, Мукачево, Ракошино. Телефон практично в 11 вечора люди дзвонили, питалися, чи можна записатися. Хоча акція вже завершилась, люди продовжують і далі телефонувати. Алло, добрий день. Добрий день. Так, але вибачайте, акція у нас вже закінчила, але ми пишемо ще на чергу людей, тобто ви можете спокійно записатися до нас. Якщо звільниться містечко, або буде акція продовжена, обов'язково вам зателефонуємо і повідомимо вас. Про таку акцію від місцевого лікаря-стоматолога вже чули і далеко за межами району. Люди кажуть, це дійсно добра та благородна справа. Дуже корисна штука, тому що в тяжкий теперішній час, сьогодення, воно дуже приємно, тому що не кожна людина може собі на даний момент дозволити. Ну а сам ініціатор акції закликає і інших лікарів-стоматологів долучитись до такого благодійного флешмобу, адже тих, кому потрібна допомога, залишається ще чимало. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Досі без житла, черга прийшла, квартири нема. Старовинний інструмент – орган у костелі. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимося в наступних випусках.